перевірка злагодженості екіпажу та всього батальйону. Був виданий, дана точка, куди мав прибути танковий батальйон, резерв, і там були проводились практичні дії. Це звичайний виїзд, максимально наближений до можливих бойових дій. Тренування у нас відбувається регулярно, щоб ми втрачали навиків і вмінь, і вдосконалювали їх. От наразі, якщо це понадобиться. Завдання було виконано, весь резерв був, прийшов вказаний рубіж, виконав завдання поставлене і повернувся на місце дислокації. І не тільки мій екіпаж, і екіпажі роти і батальйону, я рахую, чудово справилися.